За добу бойовики 10 разів порушили режим припинення вогню, використовували заборонену зброю, саме міномети калібру 120 та 82 міліметри. Обстрілювали позиції Збройних сил України поблизу Кам'янки, Авдіївки, Опитного, Новотошківського та інших населених пунктів. Окупанти здійснили підступи першого цивільного автомобіля кіберіста Красногорівка. За допомогою безпілотного літального апарату ворог скинув гранату ВОГ-17 поруч з транспортним засобом одного з вітчизняних центральних телеканалів. На щастя, ніхто з журналістів та військовослужбовців не постраждав. Сьогодні бойовики обстріляли позиції українських військових біля села Павлопіль. За даними штабу ООС, втрат внаслідок обстрілів серед особового складу не було.